У бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» відбулася презентація книги відомої громадської діячки, поетеси, неодноразового депутата Тернопільської обласної ради, голови Тернопільського міського об'єднання «Просвіта» Дарії Чубатої. «Камертон чистих дум» приурочена до її ювілею. На заході побувала Анна Ваврін. Презентоване ошатне видання, густо насичене світлинами, представляє збірку публіцистичних статей, літературознавчих розвідок, репортажів, нарисів авторства Дарії Чубатої, її виступи на наукових конференціях, мистецьких заходах, а також поезію і пісні на її вірші. Це 10-та книга авторки. Першими були поетичні збірки «Три єдність», «Три лисник» і «Три дороги». Дар'я Дмитрівна також є автором книжечки віршів для дітей і збірника пісень, написаних на її вірші, яких вже є більше 60. Увічнити обізнаність про здобутки знаних корифеїв України, творчих тернополян і гостей міста Дарію Чубату спонукало захоплення їх мистецтвом, духовними якостями та тими доробками, які треба передавати молодому поколінню. Ті речі, які вона надрукувала, це на честь нашої нації, про кожного письменника, про кожного поета, про кожну людину, яка є величчю духу. Книжка цікава тим, що вона легка, вона унікальна тим, що там душа. Знану ювілярку, кавалера орденів за заслуги 3-го ступеня та Ярослава Мудрого вітали міський голова Тернополя Сергій Надал, заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра, від письменницької організації її очільники Олександр Смик, від театру група акторів, письменники, журналісти, просвітяни та інші відомі люди Тернопілля. Бажали здоров'я, яке вона, як лікар, щедро дарувала багатьом – любові і нових творчих злетів. Голова правління обласного об'єднання «Просвіта» Петро Шимків розповів про просвітянську діяльність Дарії Чубатої. Пані Дарія Чубата, голова міської організації «Просвіта», впродовж 20 років очолює міську організацію. Ну, вона завжди, як просвітянка, є всюди суща. Можу сказати, що заходи, які відбуваються в міській просвіті, в місті, то всюди вона є присутня. Почалася її просвітянська діяльність із свого осередку з міської лікарні. І потім, коли вже така просвітянська діяльність була апробована в осередку, і ми обрали її головою міської організації. Старший науковий співробітник Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів, заслужений діяч мистецтв Орест Савка, відзначив любов ювілярки до людей, яку щедро дарувала багатьом, допомагаючи у їх мистецькій реалізації. У моєму житті вона теж мені багато чого допомогла. І навіть тоді, коли цей театр, що я створив, аматорський, що є Сузір'я, ми не мали приміщення, нічого. Перший, хто відгукнувся і дав ключа, Дар'я Дмитрівна «Просвіту». І не боялася, що ми там, звичайно, що ми завели там дуже достойно, і були вдячні. І я думаю, що не одна людина. І цей зал не вмістив тих людей, яким вона зробила добро, до яких відгукнулося її серце, і яким вона щиро побажала і допомогла.